друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А в мережі з'явилося відео, на якому зафільмували методи роботи працівників ОТЦК у Запоріжжі. Дивіться самі. В той же час на Тернопільщині та Дніпропетровщині нові конфлікти з військовими, а в Одесі шукають таємних військових. Протягом останньої доби в соцмережах з'явилося одразу декілька відео, на яких зафільмовано затримання цивільних людьми у військовій формі. Автори відео стверджують, що таким чином представники військкоматів виконують план із мобілізації. Згідно з описами до відео, йдеться про затримання цивільних у Тернопільській, Одеській та Дніпропетровській областях. Наприклад, автор одного з відео зафільмував, як чоловіки у військовій формі, ймовірно, представники одного з військкоматів Тернопільської області, озброєні автоматами, затримували цивільного біля автобуса з полученнями «Миколинці-Тернопіль». Чоловік чинив опір, після чого йому завдають удару коліном у живіт, на адресу цивільного лунають фрази з матами. На відео також видно присутнього на місці події чоловіка у формі, схожий на поліцейського. Він намагається стримати чоловіка у військовій формі, тримає його за руки, але той б'є цивільного ногою у живіт. Водночас чутно обурений голос жінки, яка каже, яке право мають зупиняти машину. Аналогічне відео публікували одеські телеграм-канали. На записі можна побачити, як люди у військовій формі затримують цивільного. Той теж чинить опір, після чого його повалили на землю. Він отримав удар і був притиснутий ногою людини у військовій формі до землі. Врешті хлопця заштовхали до жовтого мікроавтобуса. Автор відео затверджує, що затриманий отримав удар у голову. Крім цього, в одеських пабліках з'явилася інформація, що в місті начебто створені тимчасові пости, де видають повістки. В Одеському обласному ТЦК сайту ТСН.UA повідомили, що зараз керівництво військомату з'ясовує обставини цієї події. Попередньо наразі немає підтвердження, що люди у військовій формі – це працівники саме ТЦК. Своєю чергою мешканці Дніпропетровської області в одному з телеграм-каналів оприлюднили відео, на якому можна побачити, що декілька людей у військовій формі, ймовірно, представники ТЦК з зоні відпочинку, в нас доганяють чоловіка. Авторка відео стверджує, що таким чином представники військомату видають повістки. До цього додала, що почула на адресу чоловіка, який втікав фразу «стріляй по ногах», згодом на відео лунає постріл у повітря. Хто саме його здійснив, автор відео цього не каже, але на ролику помітно, що руку догори з якимось предметом піднімає чоловік у цивільному. Після цього один із військових повалив на землю цивільного, вони б'ють його, кричить авторка відео. Аналізуючи низку останніх інцидентів, адвокат Ростислав Кравець каже, що представники ТЦК взагалі не мають права затримувати фізичну особу. За законом, у представників ТЦК немає повноважень затримувати та кудись доставляти, у них є інструменти складання адміністративних протоколів, якщо особа ухиляється від мобілізації чи військового обліку. Інших повноважень у представників ТЦК немає. Те, що відбувається на вулиці, затримання – це перевищення влади та службових повноважень і викрадення людини. У поліції також немає повноважень затримувати особу та доставляти до ТЦК без відповідного рішення суду, повідомив нам Ростислав Кравець. Він припускає, що працівники ТЦК можуть вдаватися до таких методів через те, що їм самим могли поставити умову, або вони укомплектовують військові частини тими, кого мобілізовують, або йдуть служити самі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!